Живете своей жизнью, мочалкой вместо инъекции не тереть и ванну-сауну не принимать. Сьогодні на базі міського палацу культури масовий пункт вакцинації працюватиме постійно, а не лише у вихідні. Таке рішення було прийнято через велику кількість бажаючих зробити щеплення від COVID-19. На сьогоднішній день вакцинувало 20 тисяч нашої територіальної громади. Пункт вакцинації, у нас працює 3 пункти вакцинації, не всі задіяні, і кількість людей у нас кожним днем збільшується. Якщо взяти по вчорашньому дню, це 417 чоловік вакциновано. Перед щепленням обов'язковий ретельний огляд лікаря та консультація щодо назви вакцини та можливих побічних реакцій. Розповідають і що треба мати із собою, аби отримати ін'єкцію проти коронавірусу. При собі це нужен паспорт, ідентифікаційний код і телефон ще на всякий случай. Ну, бахіл і маску теж обов'язково. До речі, Олена тільки проходить інтернатуру за спеціалізацією сімейна лікарка, а вже керує бригадою з вакцинації. Медичних працівників катастрофічно не вистачає, тож залучають усі можливі та неможливі ресурси. Ми привлекаємо інтернів, тепер ми привлекаємо ще медичних працівників, які працюють в образованні, тому що образування зараз на дистанційному обученні, да? І медичних сестер ми привлекаємо також до цієї роботи. Відтепер пункт масової вакцинації у Палаці культури працюватиме впродовж усього тижня, без вихідних, з 9 години ранку до 14. І впродовж усіх 5 годин вакцина повинна знаходитися при чітко визначеній температурі. За цим ретельно слідкують медсестри. Соблюдається температура плюс 3 градуси. Кожні 4 години ми відмічаємо в тетрадці, ізміряємо температуру. Там у нас градусник знаходиться, щоб вакцина в надлежащому стані хранилася. Запрацював четвертий пункт вакцинації на постійній основі в Палаці культури завдяки підтримці соціально-відповідального бізнесу. Ми співпрацюємо з компанією MedInvest, якій належить ця будівля. Вони зголосилися нам допомогти. Саме вони сприяють вакцинальній кампанії. І вони надали нам і приміщення, і всі засоби необхідні, всі, що тут знаходяться. Тож, усіх мешканців громади активно закликають вакцинуватися. Процедура абсолютно безкоштовна. Усе, що потрібно – бажання потурбуватися про здоров'я своє та оточуючих.